Це перша за півтора року репетиція учнів Красногорівської музичної школи «Під мирним небом». До столиці маленькі артисти приїхали з концертною програмою, яку назвали «Світ без війни». Символічно, що виступали перед майбутніми захисниками – вихованцями Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Трансформаторну електростанцію попало снарядом, міною, я не знаю. Немає світла. При всьому цьому діти приїхали до нас, привітати нас, поспілкуватися з нами. Від самого початку бойових дій вони не залишали рідного міста ані на день. Про репетиції та концерти довелося забути, адже потрібно було просто вижити. В мирное время оно не так, как бы это все ценилось. Сейчас отрада только в песнях, потому что действительно тяжело жить, когда летают над тобой снаряды и взрываются недалеко. Щоб вийти на столичну сцену, ці маленькі герої подолали чимало перешкод, а тепла зустріч відігріла їхні серця. Нас не випускали, нам ніхто не підписував, ні наш відділ культури, ні відділ образування, ніхто нічого не підписував, не беруть на себе таку відповідальність. Тому, коли вони прислали таке письмо, і так подробно було описано, я поняла, що ми попали під защиту. Після столиці учні Красногорівської музичної школи завітають ще й до Львова. Там на них чекають у Національній академії сухопутних військ імені Петра Сагайдачного. Это своеобразная мирная акция. Мы хотим показать, что мы не враги, что мы друзья, что мы стараемся и мы хотим быть все вместе, что нам приятно, нам очень приятно, что нас сегодня так приняли. Мария Сальник, Володимир Стройков, час ЧЕ.